усіх привітати, до земного поклонити друзі вам. Ми хочемо усіх вас привітати, до земного поклонити друзі вам. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, для України нашого народу. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, для України нашого народу. Не в любові, його почуті буде свідусі. Відлумує доля душні бові, до дворі вас піднесе світесі. Національна заслужена капела тамбуристів України імені Георгія Майборова, диригент Олексій Боян. Художній керівник та головний диригент народний артист України Юрій Курач. Шановне товариство, підписуйтесь на наш Фейсбук, Інстаграм, Ютуб канал, поширюйте рекламу про наші концерти, приходьте до нас на концерти, запрошуйте нас, ми з радістю до вас ще приїдемо. А на цьому наш концерт завершено. Дякуємо за увагу, на все добре, до нових зустрічей!